Ефір триває. Я Ірина Цибулаєва приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Тож, вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І вже рада представити наших гостей. Дінара Гайбулаєва, лідер молодіжного крила партії «Європейська солідарність». Вітаю вас. Вітаю вас. І Денис Бонтар, керуючий партнер юридичної фірми. Вітаю вас в нашій студії. І перейдемо саме, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді. Ось проголосували за припинення повноважень народної депутатки фракції «Європейська солідарність» Ірини Луценко. Дивимося, як це все було. Ви знаєте, можна бути людиною з корочкою, але таки не стати депутатом і політиком, а можна бути без мандату, але залишатися політиком. Ірино, ти залишаєшся політиком, і ми щасливі, що ти в нашій команді. Дякуємо! За 275 рішення прийнято. І вже я хочу привітати свою колегу Мілену Меді. Вона працює з самого ранку в Верховній Раді. Мілена, вам слово. Розкажіть, що відбувається в Верховній Раді, чи є результати? Зараз вона полягає у тому, хто прийде, власне, на заміну Ірині Луценко. Поки достовірної інформації точно немає, хвилинку буквально мені не на камери вдалося з Артуром Герасимовим поговорити. Він каже, що в нього цієї інформації теж поки що немає. Вирішуватимуть це питання вже сьогодні на фракції після того, як закінчиться вечірнє засідання. Зауважу, що першою кандидатурою була Наталія Бойко, а другий за списком – це Володимир В'ятрович. Але наразі Наталія Бойко працює представником Кабміну у наглядовій раді Нафтогазу. Тож другий за списком залишається колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. В будь-якому разі вже завтра зранку, я сподіваюся, що ми цю інформацію в депутатів дізнаємося. Цікаво так, що сьогодні вже вчетверте було зафіксовано кнопкодавство. І зробив це депутат від опозиційної платформи «За життя» Василь Німченко. Він натиснув не тільки за себе, але й за свого колегу, коли голосували щодо законопроекту про вдосконалення освітньої діяльності у сфері вищої освіти. Журналістам Разумков Дмитро подякував за таку пильність, а Стефанчук сказав, що неодмінно звернеться вже вчетверте до регламентного комітету. Сьогодні увесь день у кулуарах говорили про реформу землі, хоча цього саме законопроекту у порядку денному немає і розглядатимуть його завтра. Сьогодні тут були і трактори, і депутати навіть з цих тракторів давали коментарі журналістам. Велетенський плакат «Батьківщина» витягла до трибуни. За словами Давида Арахамії, перенесли через те, що дуже вже будуть палкі обговорення, дуже насичений день буде саме завтра, а перед ранковим засіданням планують зібратися фракцію і також обговорити. Зазначу, що у «Слузі народу» не всі готові за теперішній законопроект про ринок землі голосувати. Тож, мабуть, будуть вирішувати саме це питання. Отже, наразі вечірнє засідання триває до 18-ї години, а завтра на нас чекає дуже насичений день. І, звісно, про це я розкажу потім. Колеги. Дуже дякуємо вам, Мілена Меді. Цілодобово працює в Верховній Раді. Дякуємо за останні новини. А ось у фракції «Слуга народу» пояснили, чому відклали розгляд законопроєктів про ринок землі. Давайте послухаємо. Плануємо завтра збирати фракцію, потім вирішувати щодо виносити її на законопроект на землю. Чому немає? Сьогодні дуже багато важливих законопроєктів і про бурштин, і про ринок електроенергії, які ми в першому читанні вже прийняли, і про освіту. Дуже багато взагалі навантаження. Якщо поставити землю, там, здається, зараз скільки? 8, 11 альтернативних законопроєктів. Це історія на один день, на весь день. Просто не хочеться марнувати зараз весь день чи припинятись посередині, і потім переходити на наступний день.
Як ви гадаєте, чому сьогодні все ж таки не відбулося засідання, яке заздалегідь було заплановано щодо продажу ринку, продажу землі? Насправді, мені здається, із-за того, що дуже таке і безкомпромісне, все ж таки інформаційно активне поле зараз, що стосується цього питання. Багато є думок, багато є протиріч. І мені здається, що той закон, котрий підтримує «Слуга народу», абсолютно не захищає інтереси селян. І мені здається, І тому що сьогодні вони вирішили призупинили. Подивимося, що вони все ж таки підуть на компроміси до українського народу, тому що партія «Європейська солідарність» за продаж землі, але не за закон, котрий виносить «Слуга народу», тому що він не захищає інтереси громадян, він не розвиває самоврядування. Я вам скажу, що не тільки «Європейська солідарність» проти, а ось відкриття ринку землі – це втрата стратегічного значення. Слухаємо виступ лідерки фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Сильні, інтелектуальні, розумні країни світу своєю стратегією визначили скупку в державну власність земель сільськогосподарського призначення. Як в своїй країні, так і за межами країни. Ні в якому випадку не можна сьогодні Україні позбавитися цього стратегічного ресурсу. Ось фракція «Опозиційна платформа за життя» виступають проти відкриття ринку землі. Слухаємо співголови фракції Вадима Рабіновича. Всім представникам МВФ, Сороса та іншим, чиї загребущі руки ці тянуться к землі України, я хочу сказати, ви прорахувалися, панове, не вийде. Хрен вам, а не земля України. Запомнили? А хто не розуміє по-русски, я переведу. Дідька лисого ви отримаєте, а не землю України. Понятно так? Понятно, да? Поэтому закликаю всіх об'єднатися заради захисту нашої землі. Коли б я мав талант, я б зараз заспівав пісню «Вставай, страна огромна». Ось такі вислови щодо ринку землі. Дениса, як ви ставитеся до цієї теми? Чи потрібно продавати землю як українцям, так і за кордони, так і люди, які хочуть насправді, купити? Коли ставиться питання, чи потрібно чи ні, це взагалі неправильне ставлення питання. Щоб ми все розуміли, наразі мораторій є, але обіг землегосподарських ділянок, він є. Тобто, я як юрист, і я знаю юристів профільних щодо земельних питань, вони знають більше 50 варіантів, як можна обійти наразі цей мораторій і купити земельну ділянку. Я от вам можу зачитати, я готувався до цього ефіру, і от є такі тези. На що не заборонено мораторій? Відчужувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, які викуповуються для суспільних потреб. Тобто, дивіться, будь-яку землю сільськогосподарського призначення можна там на сесії признати як таку ділянку, яка для суспільних потреб потрібна. Потім ця суспільна потреба відпадає, і потім там будується якийсь хмарочос на багато квадратних метрів. Далі. Продавати земельну ділянку сільгосппризначення, яку отримано у спадщину. Ну, то все зрозуміло. Отримали, продали. Інший. Здійснювати обмін земельної ділянки сільгосппризначення для суспільних потреб. Також сільгосппотреба – це пункт 1. І потім вони використовують ще до іншого. Тобто він мораторія по факту немає. І наразі ті, хто лобіюють інтерес і говорять про те, що потрібно продовжувати, це захист інтересів великих латифундій, тобто великих агрокомпаній. Тобто це їм не вигідно. Але можна додати. Ну, справа в тому, що коли ви ставите радикальне питання, ви за продаж землі або не за продаж землі, це, знаєте, як питати, ви за або проти, там, наприклад, я не знаю, питання щодо продажу компанії. Да? Тут питання не продажу, тут питання, знаєте, регулювання ринку і які будуть умови для українців, які будуть ринкові умови. Це депутати мають розглядати. А ми питаємо, ось під Верховною Радою сьогодні мітингували не згодні з продажем землі, дехто приїхав на тракторах, в один з них заліз навіть нардеп Гончаренко і прямо з трактора роздавав коментарі журналістам. Давайте подивимось.
Сьогодні, на жаль, українські фермери, замість того, щоб спокійно працювати на своїй техніці на українській землі, вони вимушені були приїхати під Верховну Раду, щоб нагадати, наскільки це важливе питання землі. Вони не хочуть заїжджати на своїх тракторах в Верховну Раду. Поки що. Поки що, як сказав Зеленський. Поки що. І тому ми маємо їх почути. Звичайно, ми не будемо обговорювати щодо трактора. Ми бачимо, що люди є, які вийшли до Верховної Ради, вони дуже переживають за українську землю. Чи не буде ця акція схожа, скажімо так, на нік капітуляції, так, які виступали проти відведення військ, але ми бачимо, справа йде, команда Зеленського все ж таки відводить війська. Зараз ця акція не буде, чи вона схожа на таку ж акцію, яка була нік капітуляції? Мені здається, що вона така і буде, розумієте? Ринок землі треба запроваджувати, але який, оце треба обговорювати, це питання. Тому що треба чітко виписати закон України про обіг земель сільськогосподарського призначення. І тобто чітко зрозуміти. От ми приклад Данії, давайте візьмемо, де максимум одна фізична особа, яка там може займатися сільським господарством, може володіти 150 гектар лише. І вимоги до цієї людини повинні бути які? Вона повинна мати такий досвід роботи в цій сфері. Більше все, у нього потрібно бути там закінчений інститут по цьому профілю. Тобто будь-кому не будуть давати земельну ділянку. Також земельну ділянку не можна давати юридичній особі. Тобто, розумієте, що таке товариство з обмеженою відповідальністю? Це ніхто. Тобто, якщо там, наприклад, рапс буде вирощуватися 3 сезони поспіль, рапс ми засіємо земельну ділянку, і потім 15 ще років ми нічого не зможемо вирощувати на цій земельній ділянці. Тобто, треба прописувати чітко вимоги до користування земельними ділянками. А як ви ставитеся до того, що іноземці будуть покупати українську землю? Насправді, питання щодо землі, воно настільки гостре, що коли стосується іноземців, то ми вважаємо, що навіть якщо і буде такі вимоги, будуть внесені такі вимоги, то мають бути визначені норми і мінімальна вартість для 1 гектара продажу землі. Тому що зараз це виходить так, що вона не фіксована і не захищає все ж таки майбутнє селянина, котрий, наприклад, продасть цю землю. І мені здається, що це вкрай неправильно думати з того боку, чи ви за продаж, чи ви проти продажу. Тут треба думати про того, хто є власником цієї землі, хто працює, тобто на цій землі. Тому що селянин, він не може, наприклад, покинути своє село, віддавши свою землю за 3 копійки, і він просто буде позбавлений можливості працювати на цій землі. Тому ми маємо подумати про реєстраційний збір, тобто, щоб і в громадам йшли гроші за те, що продаються ці землі, щоб селянин мав гарантії того свого майбутнього, що якщо він продасть свій пай, він зможе далі жити. Але цього в цих законах немає. І зараз в медіа дуже спекулюють цим. От ті-то проти, ті-то за. А ніхто не говорить, знову ж таки, про суть. Мені дуже болить насправді, сподіваємося, що депутати, особливо від Європейської солідарності, будуть вносити ці зміни, а ми будемо слідкувати за вами. Ми вносимо пропозиції, подумаємо, що «Слуга народу» Щодо, повертаючись до Верховної Ради, невгомони Кива під час присяги народного депутата Рудика, нардеп від «Опозиційна платформа за життя» Ілля Кива знову відзначився особливим витівком. Давайте подивимося, як це було. Шановні колеги, а можна не перетворювати Верховну Раду в незрозуміло що? Я не розумію, що це за народний депутат, якщо у вас буде таке посвідчення. Я розумію, що це, хто це, але, колеги, а можна зняти маску? Дякую. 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 Мы не боимся резиновых масок. Дякую. Ось ми бачили поведінку депутата. Чи це не дискредитує політика, так, до людей, до довіри людей до парламенту?
Насправді це дискредитує наш парламент і законодавчий орган. Тобто на таке дивитися, ну, на жаль, це прикро. Прикро дивитися, що депутати можуть собі дозволяти якусь клоунаду, а не займаються дійсно важливими питаннями. От щодо ринку землі, щоб запровадити там чи запропонувати якісь норми. Нічого не треба придумувати. Ми, як йдемо до Європейського Союзу, треба просто взяти законодавство Європейського Союзу щодо користування земельними ділянками, просто переводимо на українську мову і імплементуємо. Все вже придумано до нас. Тобто треба лише зробити. Але, як ми бачимо, немає волі і бізнес-групи, і тобто депутати захищають бізнес-групи і латифундії. Дінаре, ми ось бачимо ці поведінки депутатів. Так, Ківа – це один з депутатів. Що ми побачимо в подальшому, що буде відбуватися, якщо зараз ми скільки там, 3-4 місяці пройшли, як вони дали присягу, так, народу? Ну, насправді це шоу почав не Ківа. Це шоу почали ще з серіалу «Слуги народу», коли розстрілювали парламент, коли казали, що все це фейкові. Мені здається, що це приводить до дискредитації інституцій, не тільки парламенту, а взагалі і владних інституцій, і Кабінету міністрів. І люди все менше довіряють, але за кордоном і в європейських розвинутих країнах якраз інституції є гарантом державної безпеки і розвитку і економічного, і політичного. Але насправді зараз корупційні скандали, котрі за 3-4 місяці, це вже такий пік набрав, що і за 5 років минула влада не набирала таких скандалів. І це погано. Чому? Тому що на виборчій кампанії всі партії казали, що ми оновилися, ми вже йдемо з новими меседжами, але насправді все те ж саме і ще гірше, тому що маски, клоунади, шоу, відосики, селфіки – це все показує низьку політичну освіту, а найгірше показує нас достатньо низько розвинутими в очах наших закордонних партнерів, тому що як вони можуть допомагати нам, якщо ми не можемо розібратися в своїх локальних речах національного рівня і не просто не працювати на користь держави, а розбиратися, хто краще зробить шоу. Хочу розбиратися, ось журналісти програми «Наші гроші», що робить Bihus.info, дізналися про чималі статки родини нардепа Дубінського. Той має багато машин і автівок. Далі фрагмент програми наших колег. Зважаючи на кількість усього, замість опису елітності кожної окремої квартири, краще наведемо загальну статистику. Кількість квартир – 24. Площа – близько 2000 квадратних метрів. Кількість землі – 70 соток. Кількість будинків – 2. Кількість авто – 17. Загальна вартість – близько 2,5 мільйонів доларів. З цього записано на маму майже 50%. Сам Олександр Дубінський назвав розслідування заказухою, про що і записав відео. Каждый раз информация о моих квартирах и машинах появлялась тогда, когда я кому-то крепко наступал на хвост. Ну и вот в данной ситуации это псевдорасследование Бигуса, это точно такие же последствия моей работы. То есть когда я их крепко ебу, они бегут к кому-то и договариваются вот о такого рода заказухах, которые появляются с периодичностью один раз в год. Помните, кризиса нет, они пи***ят наши с вами деньги и пытаются сделать вид, что это мы их пи***ем. Мы их не пи***ем, мы их честно зарабатывали и будем зарабатывать в рамках закона. Ну а все имущество увидите в декларации. Відео Дубінського всього 35 секунд, а він за цей час використав 4 рази ненормативної лексики. Як вам взагалі народний депутат? Ну, це не красить народного обранця, це неприпустимо. От давайте подивимося також, от європейські парламентарі будуть дивитися на оце. Ну, от що вони можуть сказати про політичну культуру в Україні? Про Україну взагалі. Тобто, ну, я вважаю, але такого депутата хотіли бачити українці, 73%. Ну, дивіться,
Дубінський, так, він пройшов, але голосували ж за Зеленського, а не за Дубінського. Неважливо було але хто. за парламент, за партію голосував на 70, а 40. Це вже на президентських виборах, тобто там ми за президентський, за другий тур вже кажемо. Да. Ось, тобто, неважливо, але голосували це лише за Зеленського. Але там багато дуже цікавих, скажімо так, персонажів пройшло за списками та за мажоритаркою. І наразі ми бачимо дуже багато різних скандалів, там секс-скандалів та інших, там переписки різні про з генеральним прокурором та що багато чого іншого. Але що можна сказати? Ось людина, яка каже, що там всі крали, крім нього. Тоді давайте в нього запитаємо. А покажіть, будь ласка, чесно, чи заплачені податки з цих 2,5 мільйонів доларів? Я 100% можу сказати, що він не зможе показати про це. Більш того, він сказав, що все це майно було куплено в 90-х. Але Бігус каже, що 5 квартир було куплено за останній рік 5 квартир було куплено. Тобто, це треба зрозуміти, за які гроші. У мене є відповідь на це. Насправді ми всі розуміємо, що Дубінський – це та людина, котра займалася чорним піаром на каналі 1+1. І це є чорним рупором Коломойського. А ми розуміємо, що під час передвиборчої кампанії на каналі 1+1 найбільше бруду було саме на той час діючого президента Петра Порошенка. І, звісно, ми розуміємо, що це, по суті, найкращий такий темний бізнес. Це чорний піар, за котрий він отримував дуже-дуже хороші гроші. Він сказав, що він заробив чесно журналістськими грошима. Але я не побоюсь запитати у вас, чи у вас така зарплата, що ви можете через рік купити 5 будинків? Я не вірю. І будь-яка людина, яка чесно заробляє свою зарплату, працює в політиці, може, чесно віддав ті гроші, але він чесно віддав за чорний піар. І ми маємо про це розуміти. А головне, що Зеленський, давайте згадаємо просто його слова. Він сказав, що він несе відповідальність за свою партію, котра перейшла в парламент, бо всіх він особисто перевірив, всі чесні люди, всі будуть слугами народу. І що ми бачимо? Пару місяців і вже 20 скандалів. 20, друзі, 20 за пару місяців. І це навіть не Лещенко з квартирою 190 квадратних метрів. Тут 24, помножено на 24. Це знущання над людьми. А ще коли ця людина приходить, мама любить швидкість, це значить, я плював на вашу думку і на те, що ви думаєте про мене. Да? І це абсолютно не демократично. Таких депутатів багато в Верховній Раді? Багато дуже цікавих депутатів, котрим, я вважаю, реально не місце у Верховній Раді. Тому там дуже мало професіоналів. Там дуже мало професіоналів. Там є категорії. Сильно зашкварені, не розбираюся, що взагалі я тут роблю, типу фотографи, домогосподарки. І такі, нажимаю кнопки, як мені скажуть. На жаль, Верховна Рада потребує більш професіоналів. Тому тоді і закони будуть більш ліпші, котрі будуть і захищати і інтереси і громади, інтереси і громадян, і які будуть направлені дійсно на рост економіки нашої країни. І поговоримо щодо трошки іншої теми. Ось в Мінську усунули всі перепони для зустрічі в нормандському форматі. Про це повідомила речниця представника України у Мінській групі. Давайте подивимося, послухаємо. Сьогодні на засіданні тристоронньої контактної групи було знято всі перешкоди на шляху до зустрічі у нормандському форматі на найвищому рівні. Розведення сил та засобів в районі населених пунктів Золоте, Петрівське та Станиця Луганська стало останніми кроками в цьому напрямку. Проведення зустрічі лідерів країн нормандської четвірки найближчим часом прискорить вирішення всіх актуальних питань з регулювання конфлікту. Ось ми почули представника прес-секретаря Кучми. Так, як гадаєте, відбудеться нормандська зустріч, де буде присутній і Зеленський, і Владимир Путін? Розумієте, нам тільки треба проводити зустріч в нормандському форматі. От ми ж знаємо... Ви за нормандський формат? Назарбаєв запропонував зустрітися тет-а-тет. Про Назарбаєва ми обов'язково поговоримо протягом цього ефіру. Щодо нормандського формату. Звісно, нам потрібно, щоб там регулювали ці відносини, там Франція, Германія, тобто, щоб це було відкрито. Тому що, розумієте, Росія це дуже, і Путін взагалі, це дуже хитрий політик. І він буде
буде фокусуватися лише на питанні Донбасу. Але нам не потрібно забувати ще про Крим. Розумієте? Ось він буде... Ми це розуміємо. Ось розуміють, чи вони формат президента. Сподіватися, що Дінаро, так. як гадаєте, чи цей формат, нормандський формат, вирішить питання повернення Донбасу? Ні, не вирішить. Чому? Я скажу. Тому що, по-перше, обіцяли нормандський формат ще в вересні. Чому це не відбулося? Тому що зараз все, що відбувається, воно не відбувається на умовах України. Все, що відбувається, воно відбувається на умовах Росії. І в цьому є питання, насправді. І формат буде тоді, коли все ж таки Зеленський виконає все в умови Росії. І це страшно, тому що якщо минулий нормандський формат був в форматі 3+1, але був це такий формат: Німеччина, Франція, Україна проти Росії, і вони давили на те, щоб Росія виконувала міжнародні мови, Росія зупинила військові дії. А тут буде відбуватися по-іншому. І це для України дуже погано, коли Меркель, Макрон і Путін будуть казати: ну, відводьте далі війська, і до речі, там продовжують стріляти. Наші військові, котрі там, кажуть, що ситуація вона не ідеальна. І ми розуміємо, що Путін не буде йти ніякі компроміси. Навіть повернення наших військовополонених, воно відбулося не на умовах України, воно відбулося на умовах Росії. Повернення моряків, воно було обов'язкове із-за вирішення Гамбурзького трибуналу. А воно під соусом відбулося, що... Звільнення політв'язнів, да. Але це абсолютно дискредитує нас. І Денис згадав щодо Назарбаєва. Ось перший президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв запропонував зустрічі президента України Володимира Зеленського і російського лідера Владимира Путіна тет-а-тет у Казахстані. Давайте послухаємо. Я вже отримав згоду Зеленського на зустріч тет-а-тет. Про це повідомив президенту Росії. Тепер подивимось. Якщо нейтральний майданчик потрібний, я запропонував Казахстан. Не потрібно гальмувати і не треба думати, що Путін цього не хоче. Він хоче, щоб там настав мир. І ми всі чудово розуміємо, що не території Росії потрібні, а зовсім інші речі. З інших причин там виявилися російські силові структури. А ось у Кремлі вже відреагували на пропозицію Нурсултана Назарбаєва. Слухаємо речника Путіна Дмитрія Піскова. Ми традиційно вдячні Назарбаєву і високо цінуємо зусилля наших казахстанських партнерів, зусилля Нурсултана у плані налагодження російсько-українських відносин. Путін сам говорив, що він ніколи не відмовляється від таких зустрічей, і від цієї теж, але вважає, що зустрічі заради зустрічі матиме мало користі. Вона має бути добре підготовленою. Ми зараз усі концентруємось на підготовці зустрічі в нормандському форматі. Ось ми почули і представника Росії, який каже, що вони не хочуть зустрічі заради зустрічі. Чи не буде ли, що Путін висуне нові умови, аби розтягнути цю зустріч? Путін може все, що завгодно зробити. Ніхто не знає, що він завтра зробить, розумієте? Це ж... Але це вже Суркіс, це... Я розумію, але Путін більш, я думаю, впливовіший, може приймати рішення. Сьогодні він одне каже, а завтра може інше, там змінитися якісь обставини. Чи взагалі можна вірити в цю нормандську форму тоді? У нас, розумієте, немає варіантів. Це єдиний формат, який є. Чому ми не можемо відмовитися від того? Тому що будуть скасовані санкції щодо Росії. Тому ми потрібні розмовляти з Росією у нормандському форматі. І це потрібно робити дуже публічно і відкрито. Не за закритими, не за зачиненими дверима. Тобто, щоб всі знали і щоб ми ставили питання щодо повернення Донбасу та Криму одночасно, а не перше. Спочатку ми повертаємо там Донбас, а вірите в те, що Путін буде спілкуватися, коли тема Криму буде в нормандському форматі? Вони вже абсолютно вважають, що Крим – це їхній, і взагалі це історична справедливість. І це те, що має відрізняти нас від Росії. Те, що ми маємо боротися за свої території, і те, що ми маємо доказувати на міжнародній арені, то що це не ми щось не так робимо. Це у нас відібрали території, анексували, захопили, зараз стріляють. І справа в тому, що чи вам не здається, що ми трохи не в той бік йдемо? Все далі і далі, знаєте, на схід якось. А ми розуміємо, що
правильне, конструктивне, консенсусне рішення може бути тільки на Заході, коли підтримується міжнародна адекватна спільнота. Ну, чесно, коли вступає вже, пробачте, ми беремо інформацію від Назарбаєва, ну, не приклад демократичного, по суті, режиму. Але Назарбаєв – це теж представник, який від Росії, який каже таку точку зору. Але все ж таки, да, тобто це не наш майданчик. Давайте скажу, це не наш майданчик. І нас стягують абсолютно. І, знаєте, ми розуміємо, що, точніше там розуміють, що Зеленський, ну, не дуже сильний, ну, абсолютно не сильний в міжнародній політиці, і надавити там на не свої території буде ще простіше. І тому, звісно, єдиний формат – це коли будуть такі представники, як Німеччина і Франція, коли можуть ми побачимо, що Німеччина і Франція зробить для України, а ось побачимо, що українська позиція зробить для того, щоб відстояти свою територію. Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування, як українці ставляться щодо світових лідерів. Давайте дивимося результати. До канцлерки Німеччини Меркель позитивно ставляться 60% опитаних, негативно – 17%. До президента Польщі Дуди позитивно ставляться 48%, негативно – 9%, 18% не знають такого політика. До президента Франції Макрона позитивно ставляться 39%, негативно – 17%, не знають такого 15%. До президента Туреччини Ердогана позитивно ставляться 28% опитаних, негативно – 20%, не знають його – 22%. До президента Сполучених Штатів Америки Трампа позитивно ставляться 30% опитаних, негативно – 42%. Найгірше українці ставляться до президента Російської Федерації Путіна. 71% ставляться до нього негативно, лише 15% позитивно. Найкраще українці ставляться до президента Білорусі Лукашенки. 66% позитивно та лише 15% негативно. Ось таке ставлення українців до лідерів. Як вам такі результати? Ну, це дуже очікувано? Ну, очікувано, що Європа у очах українців і лідери її все-таки більш позитивне відношення. Тобто на що, куди ми йдемо і на що ми розраховуємо. Лукашенка найкраще ми бачимо з рейтингу. Ну, ми ж не говоримо, що це Європа. Тобто, ну, ми кажемо наразі про європейські, ми кажемо про країни Європейського Союзу і президентів цих країн. Куди саме Україна йде? І Україна ж не йде там до Союзу з Білорусі. Ми наразі стримуємося до Європейського Союзу, до членства в Європейському Союзу. І тому ставлення людей до цих президентів, воно показує насправді прагнення людей, куди ми йдемо. Але якщо ми дивимося сюди, що до Лукашенка дуже гарне ставлення, але ми повинні побачити, що наразі економіка Білорусі дуже добре зростає. І тому, можливо, це дає враження на українців саме. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, 15 років тому Білорусь ще взагалі була занедбаною країною, а наразі вона опереджає Україну. Динара, до кого ви ставитеся краще від тих, якого запропонував рейтинг? Ну, насправді, я більше все ж таки схильна, абсолютно схильна до проєвропейських лідерів такого зразка, як Ангела Меркель, тому що вивчаю досвід Німеччини, тільки з Берліну повернулася. І мені здається, насправді позитивна оцінка щодо діяльності Лукашенка – це ризик для України. Чому? Тому що давайте подивимось, як ставиться до українців в Білорусі. То я вам скажу, що більш опозиційні сили і опозиційні люди до влади Лукашенка ставляться позитивно до України, а всі інші – до Росії. Чи це є ризик? Є, тому що це все ж таки країна більш близька до Росії, і не хотілося б, щоб взагалі Білорусі ставала таким провідником України з Росією. А ось негативне відношення українців до президента Трампа, а який є наразі наш основний союзник. Знаєте чому? Тому що сильна пропаганда Росії проти Америки. А президента Туреччини взагалі не знають 22%. Тому такі результати. Динара Габібулаєва, лідер молодіжного крила партія «Європейська солідарність». Дякую вам. І Денис Бондар, керуючий партнер юридичної фірми. Дякую вам. Далі ефір телеканалу АТR продовжують «Заман українською». Тарас Кавзар підведе підсумки дня, а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами.
сфабриковані справи і величезні строки.